15 червня в Очакові відбудуться громадські збори стосовно об'єднання громади. Міська влада свої пропозиції до Верховної Ради України надіслала ще в минулому році. Один район – одна громада. Згідно з сучасною законодавчою базою, процес добровільний. Сьогодні на території району вже функціонує Куцурубська сільська рада об'єднаної територіальної громади. У них начебто все непогано. Чи погодяться вони на злиття, покажуть збори. В Очакові впевнені, що так. В місті Очакові все готово. Все. Инфраструктура, больницы, школы, садики, ЦНАПы, центры оказания помощи, все. Те громады, которые сейчас объединяются по 2-3 деревни, им придется все это открывать. Вы представляете, отделы образования, отделы соцзахиста, это вообще сумасшествие. Ну, тяжело, это можно сделать. Сергій Бичков говорить, на цьому шляху можуть виникнути проблеми. Насамперед, деякі сільські голови не хочуть об'єднання, а якщо хочуть, то не в такому вигляді. Але впевнений, згодом домовитись зможуть, адже плюси від реалізації реформи очевидні, та й приклади в Україні подібного об'єднання вже є. За словами нинішнього керівництва міста, багато років в Очакові був бюджет проїдання. 92% його витрачались на утримання соціальної сфери. Чи можна було вести господарчу діяльність або говорити про розвиток, враховуючи всього 8% залишку? Питання риторичне. Математика – вещь простая. Если остается 8% на содержание города, на его инфраструктуру и на все прочее, с денег, которые мы собираем, то это, ну, все просто. Сегодня это 78-76, но должно быть не больше 60. Вот тогда все работает. Фактор немаловажный. Не умеем собирать деньги. Сегодня государство нам дало право. Вся земля у нас остается. Все налоги, вся арендная плата за землю остается в городе. Но мы еще до сих пор не можем 100% ее собрать. Эту машину, которую за 20 лет люди привыкли не платить, мы сейчас сдвигаем вместе с прокуратурой, с налоговой, все вместе через суды двигаем вперед. И порядка 2,5-3 миллионов добавится в бюджет денег ежегодно. А не платилось десятилетиями. Сьогодні, кажуть, в Очакові ситуація змінилася, і на це вплинули кілька факторів. По-перше, закон, який дає змогу залишати більше коштів на місцях. По-друге, впевнений мер – це команда небайдужа до долі міста людей. Видіння помінялось, прийшли інші люди, ну, це підготовка була відповідальна. Тобто був депутатський корпус определений, теж була підготовка. Я был секретарем Рады, тоже какие-то вещи готовили заранее. Это не в один день. К этому готовили людей. И потом вот теперь оно как бы начнет воплощаться. Но чтобы все воплотить, что мы задумали, еще лет 5 минимум надо. Тогда это будет действительно курортный город. Зазначений закон, який ще називають законом про фінансову децентралізацію, дає можливість залишати акцизний збір в бюджеті міста. Сьогодні Очаків фактично існує за рахунок прибуткового податку та податку з підприємницької діяльності. Але ж в цьому курортному містечку певні підприємці роками працювали в тіні і не надто поспішають з неї вийти. Ні одного крупного діючого підприємства немає. За 20 лет не смогли сохранить, за 25 лет. Не буду сейчас говорить, почему, причины и объективные, и субъективные, но можно было сохранить, ну, по крайней мере, 4 больших рабочих предприятия в Очакове на сегодняшний день могли бы существовать. Заступник міського голови Гордій Білов також впевнений в тому, що багато хто виграє від об'єднання, наприклад, галузь освіти. Звісно, доведеться оптимізувати роботу профільних закладів, але ж сьогодні школи в районі заповнені лише наполовину, а це марнотратство. Тим більше, обіцяє керівництво міста, підвезення дітей не буде проблемою, а якість навчання підвищиться. Сьогодні в загальноосвітній школі номер 1 Очакова готується до того, що заклад незабаром отримає статус гімназії. Школа має гуманітарний напрямок. На олімпіадах всіх рівнів учні посідають призові місця. Кожного року тут є випускники-медалісти. А за результатами незалежного оцінювання 2016 року школа посіла 25-те місце в області, що підтверджує високий рівень освіти. В цьому році двоє наших учнів принесли нам 4 призових місця з обласних олімпіад. Це зарубіжна література, це історія і це географія. Учень нашої школи Михайло Громовий, він є призером обласного туру
всеукраїнського конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Ми завжди попереду з предметних олімпіад у місті. І більше того, ми маємо призерів у області з української мови, з географії та історії. По-друге, серед наших випускників завжди є медалісти. Мені подобається навчатися в цій школі не тільки тому, що тут високий рівень навчання, а тому, що у нас дуже цікава позакласна робота, у нас є гуртки. Тут готові до створення гімназії, готові також до прийому більшої кількості людей. Аби тільки допомогли з матеріально-технічною базою, що покращить освітній процес. Та й для самих учнів створення закладу вищого рівня відкриє додаткові можливості. Ми готові колективом, ми готові внутрішньо, ми готові, діти наші готові, колектив наш готовий, батьки готові. Але наша задача найперша – це створити міцну матеріально-технічну базу. От ви бачите, ремонт робиться, подивимося, що далі. Далі потрібна закупівля вже і меблів, і сучасне обладнання, і тоді можна говорити, що ми готові повністю. А якщо так сказати внутрішньо, то ми себе давно вже почуваємо гімназією. Мені здається, гімназія дасть шанс нашим учням краще вивчати деякі предмети, тобто гуманітарні – англійську мову та українську, німецьку. А мови – це, по-перше, пропуск у інші країни. Певні перспективи та можливості відкриваються і для навчально-виховного комплексу «Сонечко». Заклад був відкритий у 1987 році. З 2002-го при ньому відкрили початкову школу. Тепер тут функціонує 9 дошкільних груп та 4 класи школи. Це допомагає малечі в адаптації до навчального процесу. Протягом майже 5 років від моменту відкриття в садочку працював басейн, а потім утримання його стало не по кишені. Сьогодні він у занедбаному стані, але… Було погоджений проєкт реконструкції закладу, але в той проєкт не входило реконструкція басейну. Зараз при новий міський голова, він планує вирішити питання в Києві для того, щоб включити до проєкту реконструкції нашого закладу ще й ремонт басейну. Така увага до навчальних закладів – це не лише підготовка до процесу об'єднання громади, це оптимізація їх роботи, що врешті-решт вплине на економію ресурсів. Ми участвуємо во всіх тендерах по ДРФ, везде, в бюджеті розвитку через область, через губернатора. Все, що нам пропонують, ми везде зараз участвуємо, щоб отримати гроші в розвитку міста. Получили в прошлом году на ремонт першої школи. Ми ремонтуємо її, ви бачили. Государство дало 2 мільйони. И мы дали со своих собственных денег туда практически полтора. Таким образом, мы вместе приведем школу в идеальное состояние. То есть термос, утепление. Второе. Перевели все школы на индивидуальное отопление. Мы топим дровами, пеллетами и брикетами. Ну, современные технологии позволяют нам экономить еще определенную сумму денег, не тратя денег на газ через центральное отопление. В первую очередь задача стоит, мы хотим все школы утеплить, поменять окна, поменять крыши и сделать термосанацию, чтобы наши дети, во-первых, были в теплых помещениях, а во-вторых, чтобы мы не тратили свои же деньги за услуги по, ну, по отоплению, по свету и так далее. То есть эта задача стоит, ежегодно на это выделяются деньги. По очереди идем. Сейчас вот была первая школа, вторую мы уже сделали до этого. Вместе с американцами отработали. Спасибо им, спасибо нам. Тут было совместное участие. Все. Сейчас первая школа, потом четвертая, потом НВК с бассейном для детей. Заканчиваем со свитой. И еще один садик останется. И мы таким образом еще больше денег можем вкладывать в инфраструктуру. Паралельно з освітньою галузю сьогодні в Очакові витрачаються фінанси на розвиток інфраструктури і благоустрій, що для курортного містечка вкрай важливо. Крім того, потребують реконструкції, інколи капітального ремонту міські комунікації, адже тут є багатоповерхівки, не підключені до центральної каналізації. До речі, певні проекти по реконструкції мережі виграли конкурси і роботи щодо їх реалізації. Нам выделены деньги по экологическому проекту больше полумиллиона с государственного бюджета. Мы сейчас блок домов подключаем к центральной канализации. Параллельно сами заказали электронную карту города в институте ВНКИ. Нам сделана карта электронная города всех наших сетей.
І у нас готово вже 4 проекти по заміні каналізації, водопроводів і, відповідно, очисних станцій. Це обов'язково потрібно робити. Сіті старі, вони бажають о собі кращого мнення, тому ми обов'язково з цим зіткнемося. Ну і, звісно, паралельно працюємо з тим, щоб вода була в очакові круглосуточно. Зараз будемо бурити ще одну скважину. Мы полностью перечистили и перебурили все скважины на Матросовке. Ну, это у нас подача воды. И сегодня воды достаточно в городе, чтобы дать ее круглосуточно. Проблема в другом. У нас нет систем хороших, по которым подавать воду. Мы катакомбы иногда заливаем, не секрет, трубы рвут. И у нас нет автоматизированной подачи насосов, полностью подкомпьютеризированной, чтобы насосы работали по системе пуска плавного. То есть мы к этому идем, и я думаю, в этом году мы что-то уже сделаем частично. Есть что запропоновать в Очакове и потенциальным инвесторам? Мы имеем сегодня непробузкий лиман, который не требует канального сбора для захода судов. Это очень важно. Мы этот проект разрабатываем, не упускаем его из виду. И у нас есть информация, что уже есть интересующиеся побережьем, интересующиеся рыбзаводом, который сегодня, к сожалению, большому стоит. Там с инвесторами проблема, он частный. Но мы как бы готовы помогать, то есть вклиниваться, на каких уровнях решать. Нам однозначно нужно производство, запустить рыбзавод, либо терминал, либо перевалочную базу. Не использовать воду в таком месте, как заработок, это глупо. Така робота міської влади демонструє готовність до об'єднання громади. Втім, люди в селах побоюються об'єднання. Начебто грошей їм все одно не побачити. Все під центра маленькі населені пункти фінансуватимуться за остаточним принципом. В Очакові запевняють, все буде інакше. Все залишається на місцях. Права, але й зобов'язання. Вже місцеві влади, місцева громада, вони вже не будуть права десь якісь невирішені питання. Знаєте, як сказати, це не ми, це там, то Київ, то чи там Верховне. Все тут, все на містах. І в тому і відповідальність. Що ж, 15 червня доля майбутньої громади вирішиться. На обговорення запросили всіх, хто так чи інакше зацікавлений у питанні. Сподіваються в Очакові, що люди з порозумінням поставляться до необхідності реалізації реформи, адже це піде на користь в першу чергу самій громаді.